Привіт всім! Сьогодні приготуємо відому всім шоколадно-горіхову пасту, яка за своїм смаком дуже схожа на нутеллу. Але на відміну від останньої, вона повністю натуральна і ви на 100% впевнені в її складі. Тому без остраху її можна давати навіть дітям. Вам знадобиться блендер або кухонний комбайн, ну і звісно гарний настрій. Тож готуємо. Нам знадобиться 200 г сирого неочищеного фундука, він же лісовий горіх, 60 мл рослинної олії, 100-140 г цукрової пудри, 40 г какао-порошку та 50 г вершкового масла кімнатної температури. Горіхи висипаємо на деко, трошки розрівнюємо та ставимо в духовку при 180 градусах на 7-10 хвилин. Орієнтуємось по шкіркам, вони повинні потріскатись. Горішки підсушились, на це мені знадобилось 7 хвилин. Ось видно, що шкірки на них потріскались. Головне їх не пересушити, щоб вони не підгоріли, бо будуть гірчити. Залишаємо їх охолонути на 5-10 хвилин. Після того, як вони трохи охолонули, потрібно зняти з них шкірку. Для мене самий простий спосіб – це ось так взяти невелику кількість горішків в долоню і потерти їх. Шкірки легко відлущуються. Якщо десь трохи шкірка не відстає від горішка, це не страшно. Також можна скористатись іншим способом. Наприклад, перекласти горіхи в чистий сухий рушничок і потрясти їх декілька хвилин. Або ж помістити їх в чисту суху банку, закрити кришкою і потрусити її. Обирайте той варіант, який вам більше до вподоби. Як на мене, руками це робити найприємніше, так як горішки ще теплі і надзвичайно ароматні. Очищені горіхи викладаємо в чашу блендера або кухонного комбайна. Ось так в мене вийшло їх очистити. Десь місцями ще є шкірки, але це не критично. Вливаємо сюди рослинну олію і подрібнюємо до дуже мілкого пастоподібного стану. Також можна скористатись кавомолкою, але тоді подрібнювати необхідно буде в декілька етапів. Взагалі, чим потужніше буде ваша техніка, тим мілкішим вийде помел горіхів. І так паста буде максимально наближена по консистенції до магазинної. В мене блендер не надто потужний, тому залишаються дрібні крупинки горіхів. Але на смак це не впливає. Далі всипаємо сюди какао-порошок, бажано перед цим його просіяти, щоб не було крупинок. І додаємо цукрову пудру. Якщо не любите надто солодке, то вистачить 100 г. Я ж додаю 140 г. Знову все подрібнюємо до однорідної маси. Періодично можна знімати пудру та какао зі стінок блендера. Та продовжуємо збивати. Ось така маса у мене вийшла. Останнім додаємо вершкове масло кімнатної температури. Воно повинно бути м'яке на дотик, тому заздалегідь дістаньте його з холодильника. Знову все збиваємо, щоб масло рівномірно розподілилось та об'єдналось з іншими інгредієнтами. Беремо зручну ємність, краще, звісно, взяти скляну банку. В мене стаканчик з-під нутелли. І викладаємо сюди горіхово-шоколадну пасту, поки вона ще рідкувата, але після охолодження стане густіше завдяки вершковому маслу. Звісно, що пасти виходить більше, ніж цей стаканчик. В мене її вийшло приблизно 400 г. Накриваємо кришкою та ставимо в холодильник на 1,5-2 години. Ось і все. Домашня горіхово-шоколадна паста готова. Після холодильника вона стала густіша та дуже приємно пахне горіхами. І саме головне, що ви точно впевнені в її натуральності, адже зробили її самі. На смак вона дуже схожа на всім відому нутеллу. А ще така паста корисна, адже в її складі багато горішків. Найкраще вона смакує, якщо намастити її на скибочку хліба, але вона стане також чудовим доповненням до млинців, оладок, а також в якості начинки до різної солодкої випічки. Зберігати її краще в холодильнику в скляній тарі або контейнері під кришкою. Перед вживанням достатньо вийняти пасту з холодильника і дати трохи розм'якшитися при кімнатній температурі. Обов'язково приготуйте, спробуйте та діліться в коментарях своїми враженнями. Готуйте з душею та любов'ю. Всім миру та добра і до зустрічі!